Ми маємо справу з пришелепкуватим військовим злочинцем, якому сходить частково його безкарність, з яким американські журналісти вже роблять інтерв'ю, яку завтра, післязавтра будуть обговорювати весь світ, повторюю, весь. Якщо тільки глобальний південь країни обговорював, це ще одна біда. А це буде і західна громадська думка коперсатися в цьому лайні словесному, яке буде з вуст злочинця висловлюватися. І що ми можемо пропонувати Україні? Лише злагоджену свою інформаційну кампанію. Ну, я би хотів дуже подивитися, що ми можемо запропонувати. Ну, це питання до держави, до МЗС, до наших центрів протидії дезінформації тощо.